Тільки не жалко. Це правда. А кукульку де продаєте кошти? Катулю, березну. Ви ходите на березні продавати? Ну, це такий кулька. А тут таку ви знаєте кулька. А тут? А тут? Сто кульця. Ну, як договорити? А на що беруть обичні? На какого пізнало збирати? На яблука. На урожай. На урожай. На яблука на такой. А ви знаєте, що в такому кошарові на нашу бабушку старі-старі були. Навіть от юнші. Шатруати. Ні, знаєте, на що? Першу мусичу проблему з концем. Чоловік робить кошарики, плете і мітли робить. Люди вже помалі купують сувеніри. Те, що купується циганки, це на сиренчо, на щастя. Любий сувенір, це на сиренчо, на фарт. Музикант Гога. Бульбу можна збирати. Бульбу малим кроплі сидини. І кроплі теж можна. І грозно. І грозно. Для Ізабелли пройде. А вино файне для Ізабелли. Вино ту наливати? А, збирати. Грозно, а потім я поняла. Я не знаю, брати? Брати, ні. Бо каже мені пасує на Ізабеллу, а я ні. Я хочу подивитися, щоб якість чи файна. І, файна. Файна? Беру мій кошар. Продано. Продано. Маєте здачу? А ти, до речі, маєш? Дали мені та дам вам здачу. Маю. Але лоза висохла вже, тільки вона може не врубити. Ну, видите, чогось тебе дуже наплюв. Супер. Ми ти казали, плети кошарики. Парана дійсно. Парана, треба і на табор брати з собою. Та не йдете в табор, ні чи ні? А ми десь стоїть тут. Прямо йдемо. По коням! По коням! По коням!